Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг. Сьогодні буде рибалка на коропа та ляща. Прикормку на ляща буду робити по-простому, по рецепту від підписника Олега з Гамбурга. Паніровочні сухарі і кукурузка. Ось така прикормка. Просто кукурузу додаємо, паніровочні сухарі і пачку опарышу. На таку прикормку він ловить доволі величеньких лящів. Ну, я ще від себе зварив пшено. Пшено, думаю, на ляща лишнім не буде. Так що додамо для маси. Додаю паніровку пшено. Ось і прикормка готова. Нехай сухарики візьмуть лишню вологу і будемо закормлювати. А на коропа в мене інша прикормка, так сказати, лінива. Пшено, конопля і макуха. Якщо коротко, то 2 стакани пшена замочив водою, 3 рази промив, потім варив 15 хвилин. Далі 1 стакан жареної коноплі, коноплю пожарив 5 хвилин на сковородці, перемолов через кофемолку, так не сильно, чуть-чуть тільки розбив, і додав жареної макухи. Ось і вся прикормка. Також прикормлю місце для поплавочної рибалки. Ось цю прикормку на ляща тут закормлю. А це ще на коропа. І тут. Кормушка для фідера в мене 40 грам, хоча це маловато буде для цієї річки. Треба грам 70. Закліпсувався на бровці. Робимо закорм. 10 кормушок. До кормушки прив'язав 1 метр повідок, гачок F22 гамакацу 12 номера. Для початку почну, як завжди раніше ловив, один невеличкий пуфик з одним опаришем. А Олег з Гамбурга ловив на повідок 60 см і 5 опаришів. А кормушка легковата буде для цього сигналізатора. Якраз зараз покажу, бачите, потрохи підтягує нитку. Якраз зараз покажу лайфхак, як можна з цим боротися. Перший, самий простий, це свояк показав, як він користується. Ось так ставить кільце, щоб було майже під прямим кутом до нитки. І ось так підтягує. Дивіться, бачите, тепер воно не підтягується. Це самий простий спосіб. І другий спосіб – це прив'язати противовіс сюди, до сигналізатора. Ось такий. Фанатіковський чупа-чупс, 16 грам. Можна 20 грам. Ми прив'язуємо ось так, за кінчик. Якщо навпаки, течія дуже сильно, що натягує нитку, навіть кормушку 100 грам зносить, тоді ми цей груз прив'язуємо ось тут, в передній частині сигналізатора, щоб він навпаки трохи приспустив. А так він сам по собі, то в принципі і без грузиків різних нормально. Але от на такі маленькі кормушки, то можна приміняти такі лайфхаки. Тому не треба, щоб цей бубенець звінів, привертав увагу рибаків. Сюди в цей отвір якийсь шматочок патички запихаємо, і він стає беззвучний. Покльовку ми бачимо, а звук не чуємо. Бачите, як грузик знаходиться позаду? Він, виходить, противовісом відхиляє його назад. Отак можна рибалити на маленькі кормушки, навіть 20 грам.
Є така снасть соска. На неї тільки раніше і рибалив. Така маленька пружинка, там 4 гачка і пенопласт. Якось тільки ту кормушку і признавав. Років 5 на неї мінімум рибалив. Клює все. Одна кормушка — це буде ось такий саморобний флет. Флет-невидимка. Свинець обробив ракушкою з піском, з абоксидкою. Та ще одна кормушка залишилася. То всі пообривав. Так, попапчик 10 мм. Лукушку таку з липи зробив, та ще бокситкою. Красота. Інша кормушка на короб у мене 60 грам від Orange. Попапчик 6 мм. Взагалі я хочу свою кормушку зробити таку універсальну, щоб можна було і короба, і карася, і ляща ловити. Ідея є одна цікава. Треба буде зробити і попробувати. На фідер покльовка. Що спирається? Перша риба. Щось невеличке. То у нас там? Ох, подлящик був, десь такий. Зійшов. Так, ну, на кашку вже приходиться добре. Там вже і більше підтягнеться. Є щось на поплавок перше. Невеличкий карасик. Перше є. На черв'яка взяв. Ще один. Ні, ну це вже трохи побільше. Такі вже можна і пожарити. Ого, як потягнуло. Краще карасик. А ні, такі. Ні, ну трохи краще. Дивіться.
на опариша, черв'яка з опаришу. Так, я хочу одну донку там, де попав 6 мм, замінити на ось такий цей золотий кормак проварений, на яку пройшло рибалку велику плотву ловили. Це взагалі на донку сьогодні нічого не хоче клювати. Навіть фідер мовчить. Так, а де мій поплавок? Поки я кормака прив'язав, поплавка немає. Кажу, карась клює раз за разом. Ось такі, ні, це вже непоганий, непоганий. О, черв'як ще залишився. Там, звісно, від того черв'яка тільки назва одна залишилась. Нормально. Будемо економ-режим включати. Так, кормак. Ось на такий пуфик. Це плотва клювала 200 грамово в прошлий раз. Ну що, провіримо, що кормак скаже. Фідер я теж зараз перероблю, щось не то. Витягую оснастку, опариша немає, покльовок теж не було. Щось я походу там з оснасткою самою намутив. Зараз поставлю флюорокарбончик 0,23. І ось такі гачки 6-го номеру. Раніше я ловив на такий флюорокарбон доволі непогано лящиків. По 1,5 кілограма попадались, кіло 700. Що це вже перевірено. А там в мене зараз ліска стоїть 0,14. Що-то не то. Блін. Білки карась атакує. Так, в мене тут ще на це, на кормачок була поклевка. Кормак як 5 хвилин закинув, була одразу покльовка, але не було часу дістати. Тобі кормак. Проварений, йоханий бабай. Знову на кормачок була покльовка. Нормально. Скажіть мені тепер, що кормак не уловистий. Це просто капець. Бачите, поводок поміняв гачком, нарешті на фідер почались якісь рухи. Тож думаю, так точку закормив, що там капець. О, де як дергає. Ну ось. Я ж кажу, дивіться, от уже і подлящик підійшов, правда, розмір не той, що треба, але головне, що вже підходить.
Ой, божечки, сотрясіння буде. Давай, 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 тут, тут, тут. От, от як так може бути? Був поводок 0,14, з маленьким гачком поставив більший гачок, і ось тобі на. І флюорокарбончик, ну, цей 0,23. І пішли кльов, пішов кльов. Кашу дуже травмував, дивіться, яка. Не поняв. Та ні, це капець. Я ж тільки закинув цей кормак. Реально. Хвилина. Що з цим кормаком точно не так. Він так не повинен ловити. Є в мене, звичайно, одне припущення таке. Дивіться, золота та намотана ця спіралька всередині із мідного дроту. Покльовка. А фідер мовчав, до речі, 4 години. А тепер дивіться, раз за разом. Поміняв поводок з гачком. Щас витягну, то й договорю. В общем, оце центральна частина, намотаний там мідний дріт і позолочений електролітом. А наружна ця пружинка, вона йде з нержавіючого дроту. Золото дає плюс, а нержавійка дає мінус, якщо окунути в воду. Гальванопара, іншими словами. Можливо, таке припущення, що можливо, може впливати на кльов. Є в мене такий самий кормачок там, тільки срібний. Та ні, не буду я його закидувати, і так єлі встигаю підсікати. Взагалі я коропа сьогодні хотів половити, тільки короп чогось мовчить. Зараз будемо щось думати, як його розговорити. До речі, хто рибалив на кормаки від Михалича, напишіть, будь ласка, правда вони такі суперуловисті, як хвалив Михалич? Чи ловлять як звичайні? Якщо реально там щось нахімічено складом, то можливо і цей так само буде ловити набагато краще. То треба буде цю тему розкривати далі. Ого, у мене там на кукурузу, йоханий бабай, поклювка. Та ти що, аж вудку загнуло. Ти подиви, який карась клюнув. Та ти що? Подиви. Ну, клас, на кукурузку, от такий красень на кукурузку клюнув, кругляш. На коропа поклювка, дивись. Це короб. Це що сигналізатор так ходить, це просто короб коло кормушки ходить. Треться там. Це зараз треба чекати поклювку. І не профукати її.
Хто у нас клюнув на фідер, а? Карасик. На кукурузу. Представте. Я поставив кукурузу з опаришем. На кукурузку взяв. Що покраще, ніж на того пуфа клює. На фідер поклювка. Поставив 5 великих варених опаришів. Експериментую. Щось побачив, що на них клюнуло. Щось немаленьке. Тобто маленьке щось. Зараз тут буде плотва. Ооо. Які подлящі клюну. Розмір непроходящий. Відпускаємо. Опариші залишаємо. Думаю, що наживлю декілька штук. От такі варені опариші. На сонці трохи перетримав з закритою кришкою і зварилась. Карась. На кормачок, на кукурузку, з опаришем, по крайній мірі тут була вона. Маленький. Рибу бачу, щось є. Хоч би не зійшла. Ага, карась. На кукурудзу. В цей раз навіть не злетіла кукурузка. Дивіться. Кукурузка і опариш. Краще, ніж той пуфик клює. Я так і цей кормачок вирішив один залишити. Думаю, мало. Може і короб на нього клюнути, хто його знає. Тільки вже ставлю не пуфик, а ось кукурузку. Карась. От кормак лупить, це капець. Він же поплавочні обловив. Не знаю. Чого він такий уловистий? Аж дивно. Ні, ну це взагалі... Представте, це карась на кукурудзу. У мене вже черв'яка нема. Даже у шмітки закінчились. Дивіться. Кукурузка. Даже такий маленький карасик кукурузкою є. Кукурузка і один опариш.
Отакі я то не беру. Великий карась, видно, ще хворіє після нересту. От маленький вже почав жирувати. Скоро і великий повинен відійти. Щось є. На кукурузку. Сьогодні кукурузка в ударі. Карась. Ні, ну такий вже нормальненький карасик. Туди який. На кукурузку. Крайню годину вже покльовок нема, ні на що, повний штиль. Так що, думаю, можна завершувати вже риболовлю. Так, підведемо підсумок. По фідеру клювали подлещики, приблизно десь такі і такі. Такого, щоб забрати собі, не було. Все відпускало. По дозволених мірах такого не було леща, на жаль. По фідеру була одна в мене помилка. Коли я закормлював точку, ту на бровці, вітер дув з спини. Я закормив, рибалив декілька годин, а потім вітер помінявся. Уже дув навпаки, до мене, в лице. І виходить, я тою кормушкою 40 грамів вже не міг докинути туди. І приблизно на метрів 10 вже ближче йшло. І відтоді кльов став дуже поганий. Практично перестав, я б сказав. Лящ взагалі перестав клювати, ото карасі клювали. Якби там було чітко все на точці, то думаю, все було окей. Може і лящ би підійшов нормальний. Так, по цих, по донках на корпа. Цей кормак, то це капець, коротше. Зробив рибалку мені. Кльовок було море. Донка на корпа, ну що сказати. Моя лінива каша на коропа, то вона і лінива. Треба було сюди додати гороха. І ще багато чого там я б додав. Але тут зробив по-простому, вирішив перевірити як. Ну, була одна поклювка, кажись, то короп підходив на попапчик 6 мм. Сигналізатор то піднімало, то опускало декілька хвилин, але і так і він не клюнув. В общем, треба ще виходити на коропа з іншою прикормкою. Це дуже проста. А ще хотів сказати з приводу прикормки на ляща. В принципі, вона нормальна, але я б її трохи доробив. Я б сюди ще додавив половинок гороха. Було б саме те на ляща. Ну і перловки можна, в принципі, додавити. І куркуми. Куркума – це взагалі у нас лящ обожнює. Куркума також можна додати соєвий соус. Уже, ну, там, звісно, треба, щоб не переборщити лишнє, щоб вона не склеїлась. Сьогодні ціль була половити коропа і ляща, але половив добре карасика. Невеличко, але адреналіна капець. В принципі, я задоволений рибалкою. Глянемо лов.
Ну, скільки карася я ще не ловив в цьому сезоні. Є такий доволі непоганий карасик. Ну, взагалі я дуже задоволений рибалкою. Нормально. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, коментарем, підпискою на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!